координация есть. Помогаем, можем. Мене звуть Сергій Мовчан. Я волонтер, активіст антиавторитарної волонтерської мережі колективу Солідарності. І я також учасник нашого гуманітарного відділу. В якийсь момент, ще у 2022 році, завдяки міжнародній допомозі, міжнародній підтримці, до нас стала надходити просто величезна кількість різних речей, яка була не те, щоб дуже сильно потрібна на фронті нашим бійцям. І на початку ми навіть не дуже розуміли, що з цим робити. Власне, так і виникла ідея, що якщо ці речі не потрібні військовим, то, напевно, вони будуть потрібні цивільним. Думаю, щось підійде вам, сподіваюся. Щось із цього. Це шапка. Ой, дівчата. Ой, дівчата. Все, не переживайте. Головне, щоб вам було легше, хоч трошечки в побуті. Мене звати Ксенія Казанюк, я волонтерка колективів Солідарності. Я в гуманітарному відділі. Нещодавно ми здійснили гуманітарну поїздку на Схід, і вона була присвячена тому, що ми їздили по селам, через котрі в 2022 році проходила лінія бойового зіткнення, і ми завозили людям, тим мешканцям, котрі там залишились, гуманітарну допомогу, продуктові набори, якусь мінімальну техніку, типу павербенки, якісь газові плити там тощо. І збирали запити для того, щоб підготуватись до наступної поїздки вже більш цілеспрямовано. У них є проблеми з медициною, вони все ще, їх території все ще заміновані, тобто, наприклад, в тій же Кам'янці було 17 випадків, коли мешканці підривались на пелюстках, котрі залишились після окупантів. Століття розмінування, тут, а що ж півгода тут ноль був, тут село засипано, і що страшно, це ліпістка. Досі багато. люди підриваються на оці це по Кам'янки 7 ліпістках. чоловік, іменно кам'янчани, 7 чоловік вже одноножки, так сказати. В 2022 році лінія бойового зіткнення проходила уздовж сіл Харківської та Донецької області, і вони були вщент знищеними. Зараз вже потроху місцеві жителі починають повертатися, не дивлячись на те, що умови там насправді жахливі, тому що їм доводиться майже з нуля відновлювати свої домівки. Повернувся сюди з мамою, чи ви не виїжджали? Повернусь. І що, хочете тут, будете тут залишатись, так? Ну так, ми тут живемо вже, вже ж трошки ж ми його підремонтували. Так же. Як би сказати, це будинок мого батька. Так. Нашого нема, ми там по Кам'янській жили. Нашого нема, там один фундамент. А це він так уцілів вже, як отак наділа йому на руку браслетик, той, що світиться. І тільки по ньому ж як темно ж, де ж моя дитина? По ньому. А де той браслетик? Ось він, цей браслет. 6 чи 7 сіл, здається, ми об'їхали. І картина насправді засмучує, тому що у цих людей дуже складні умови життя. Окрім того, що вони в процесі відбудови своїх будинків, у них є складнощі з роботою, тому що це село достатньо далеко від якихось міських центрів. Якщо казати про нашу крайню місію, ми заїхали в Богодухів, де передали місцевим також активістам техніку, постільне, речі для того, щоб вони змогли облаштувати бомбосховище. Заїхали в Харків до 2 пенсіонерок, у котрих не залишилось, на жаль, зовсім родичей. Оце попросили в вашій сільраді, нам дали контакти, сказали, що до вас заїхати і вам завести. Давайте, йдіть.
Це ви одна живете тут? Да, На все село? да, Серйозно? да. Приходьте, удвох. Були в Куп'янську, завозили корм для також жінки поважного віку, у котрої під опікою знаходиться близько 40 котів. Ми з котами ходили. Оце ж сусіди манюні дітки поїхали в Польщу, а його бросили 2. Вони тільки поїхали, і ракета бобух, а до мене ракета отуди бобух, з тої сторони кришу зняло, тут кришу, газ перебило, воду перебило, каналізацію перебило, а тоді ото мені газ зробили, каналізацію ні, ніхто не буде робити. Молодці, дівчатки, Дякуємо. давайте, з Богом, дітки, їжджайте. Як відомо, на Куп'янському напрямку зараз дуже гаряча, так би мовити, ситуація, дуже сумна, тому що там йдуть активні наступи, і в самому Куп'янську зараз достатньо небезпечно знаходитись, там не можна перебувати у відкритому просторі, тому що літають ворожі FPV. Була примусова евакуація, якась частина, звісно, евакуювалася, але там більшість все ж таки мешканців залишилась. Вдалося вам. Ой, та наступали, тут спочатку самоліти бомбили. Тут такі бомби кидали, ми там і досі на вгороді. Ну, а що хазяйство пережило? Де воно є? Ну от, бачите, так що ви Ну, собою так, ризикували. Подпускався, тоді як вже під автоматом повели на машину кацапи евакуювати, тоді прийшлося всіх курей повипускав, в утята там у мене гараж згорів, град попав у двір, там згорів гараж, і сараї погоріли, і утята там згоріли, ну кури повискакували, а кролів були, кролів повипускав, собаку відв'язав. Люди все побросали. Багато людей без ніг у нас тут пооставались на пелюстках. Це городи розчищали? Більше, там і бува случайно, без того. Без ніг, в основному то ноги. І мінерів багато попідривалось у нас тут. І на кладовищі там двоє ноги подривало, і під лінією тут на тій стороні одному теж ступню одірвало. На жаль, держава не дуже в цьому сенсі допомагає, тому що там є певні ліміти, своя бюрократія тощо, і якби наразі досить ризиковано відновлювати повністю, тому що ніхто, звісно ж, не має гарантій стосовно того, що лінія бойового зіткнення знову не повернеться в це місце. Спасибо большое. Будь ласка. В середньому раз в 1,5-2 місяці ми відправляємося в гуманітарну поїздку, збираємо запити від місцевих мешканців або місцевих волонтерів і намагаємося їм допомогти. Але це також наша спроба налагодити якісь більш такі довгострокові відносини як з місцевою громадою, так і з місцевими волонтерами, щоб в майбутньому разом з ними ми могли боротися за якісь соціальні права і гарантії, адже ситуація, очевидно, не найкраща в цій сфері. І ми, як активісти, для яких соціальна і економічна справедливість є базовим критерієм, базовим принципом, за який ми боремося, ми дуже сподіваємося, що в майбутньому ці мережі взаємодопомоги зможуть вирости в щось більше, щось, де ми разом з місцевими людьми, з активною частиною місцевої громади зможемо домагатися більш справедливого суспільства в післявоєнній Україні.